заплати 150 євро і поїдеш до Польщі на дуже добру оплачувану роботу. Мені не довіряєш? Як ніби ми перший день знайомі, куми. Там на місці вибереш, ким будеш працювати. Ми серйозне агентство. Віза не нужна. З документами розберемося самі. Не в перший раз. Знаєш що? Якщо не захочеш, то потім пошкодуєш, що втратила таку можливість. Не думай занадто довго. На мене чекають ще люди. Та чому ти так переживаєш? Не ти перша, не ти остання. Які документи? Я відвезу вас туди. Там розберетесь. Якщо будуть якісь проблеми, ти знаєш, де мене знайти. Я тут, кожен день. Некоторые люди, предлагающие тебе помощь, могут преследовать злые намерения. Ты чувствуешь опасность или вынуждена делать то, чего не хочешь, в обмен на предоставленную помощь? Позвони на горячую линию по вопросам безопасной миграции и предотвращения торговли людьми. 0 800 5 7.